Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні п'ятниця, 16 серпня. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. За ніч, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, на території обслуговування відомства поліцейський патруль зафіксував 82 випадки порушень правил дорожнього руху. В Хмельницькому на автошляхах та на автошляхах Н03 Житомир-Чернівці і М12-Стрий-Знам'янка дорожньо-транспортних пригод не було. В обласному центрі вночі на службу 102 надійшло 77 викликів. Інспектор патрульної поліції каже, більшість з них стосувалися порушення тиші вночі, пиятик в громадських місцях та сімейних суперечок. За ніч у Хмельницькому перинатальному центрі народилося 10 дітей, повідомила чергова акушерка приймального відділення Тетяна Симчишина. Три хлопчики та 7 дівчаток. Найбільша вага малюка – 3 кг 950 грамів, найменша – 3 кг 150 грамів. Залізничний переїзд 1233 кілометру перегони Гречани-Чорний острів буде закритий з вечора і до ранку протягом 3 днів, повідомляє виконуючий обов'язки начальника виробничого підрозділу «Хмельницька дистанція колії» Сергій Мирончак. З його слів, на переїзді виконуватимуть термінові ремонтно-колійні роботи. Рух автомобільного транспорту закриють з 19-ї години до 6-ї ранку 18-го, 19-го та 20-го серпня. Відновлять рух транспорту після 6-ї ранку 21-го серпня. Об'їжджатиме автотранспорт через залізничний переїзд 1238-го кілометру перегону Гречани-Чорний острів через населені пункти Олишин, Велика Калинівка, Осташки, Педоси, Водички – та автодорогу М12-Стрий-Знам'янка. 27 кущів наркомісних конопель виявила поліція на ділянці пенсіонерки в Віньковецькому районі, повідомляє прес-секретар головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Рослини правоохоронці вилучили та направили на експертизу. Зі слів Інни Глеги, 63-річна жінка не змогла пояснити, для чого вирощувала на своєму городі коноплі. Відомості про подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України. Незаконний посів або вирощування снодійного маку чи конопель. Тривають слідчі дії. «Ритми міста» із такою назвою в Хмельницькому обласному художньому музеї відкрилася персональна виставка британського художника українського походження Сергія Овчарука. Хмельниччина є домівкою для багатьох творчих людей, для багатьох художників. Він тут навчався і зараз він показує свій талант усьому світові. І нам приємно, що у біографії художника, який виставляється в багатьох галереях, музеях всього світу, картини якого є в багатьох приватних колекціях, так само в багатьох країн світу, в біографії цього художника є стрічка із зазначенням «Хмельницька художня школа». Портфоліо-рев'ю «Спосіб розвитку творчого потенціалу представників творчих професій» вперше відбудеться 20 серпня в Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Куратор портфоліо-рев'ю Анатолій Іванов повідомляє, захід присвячують 180-річчю фотографії та Міжнародному дню фотографії, а його мета – пошук авторів, заохочення до участі у фотопленерах, конкурсах та фестивалях. За його словами, для участі необхідно підготувати підбірку портфоліо з 20-30 своїх робіт. Вони можуть бути на друкованому вигляді або електронному. Анатолій Іванов додає, кількість учасників обмежена, перевагу у жеребкуванні віддають учасникам з попередньою реєстрацією. Участь у портфоліо-рев'ю безкоштовна. Зараз на каналі ЮА «Поділля» продовжиться твій ранок, а ми з вами зустрінемося о 8-й годині.